Далі надважлива тема. Звідки у Росії такі кількості ракет, дронів і взагалі можливості? Росія збільшила виробництво ракет приблизно на 40%. Про це розповів військовий оглядач з Defense Express Іван Киричевський. І за його словами, через санкції потужності РФ суттєво скоротилися, але закрити ворожі ВПК вони, на жаль, не змогли. Нині країни агресор у середньому виробляє приблизно 65 ракет різного класу на місяць. Киричевський зазначив, що мова йде не про створення високоточних снарядів, а про примітивні ракети, такі як типу Х-101. У них росіяни почали використовувати електроніку 70-х років, зроблену ще у Мінську. При цьому ж війна проти України обходиться Росії недешево. Із держскрабниці двоголової кожен третій рубль іде на діяльність Міноборони, Росгвардії, на закупівлю озброєнь та роботу спецслужб. Відтак, цьогоріч Росія витратить із федерального бюджету 29 трильйонів рублів. На армію та силовиків закладені рекордні 9,4 трильйони рублів. Це на 60% більше, ніж 2021 року. І, як повідомляє Bloomberg, Росія в обхід санкцій купує військові технології через нейтральні країни. Відтак, експорт напівпровідників у Росію з Туреччини, Вірменії, Киргизстану, Казахстану та Сербії зріс у десятки разів. Для порівняння, як ви зараз бачите на графіці, якщо ще 2021 року експорт із Туреччини становив 44 тисячі доларів, то після початку вторгнення показник зріс аж до 3 мільйонів 220 тисяч доларів. Водночас у Вірменії експорт виріс до майже 3,5 мільйонів доларів. Поговоримо ми на цю тему більш детально з Олегом Катковим, головним редактором Defense Express. Пане Олеже, раді вас вітати в нашому етері. Дякуємо, що в чергове долучилися. Слава Україні! Кирило, слава, дякую за запрошення. Отже, знову ж таки, питання, звідки у росіян такі можливості, такі атаки, три поспіль, буквально за дві доби, така кількість атак, яку ми, можливо, навіть і не очікували побачити. У травні місяці більш ніж половина днів – це дні, коли нас атакували. Точніше, це були переважно ночі. Отже, пане Олеже, як ви розглядаєте цю ситуацію про можливості Росії атакувати наші міста? Важливий аспект тому, щоб необхідно розділяти, чим атакують. Тобто є атаки крилатими ракетами і... Ну, доволі часто, от, наприклад, у травні говорилось про масові ракетні атаки. Якщо брати, то насправді там за травень було випущено вдвічі менше ракет, ніж за 21 день жовтня. Там у жовтні було за 21 день 201 ракета, якщо не помиляюсь. Тобто, скажімо так, атак побільшало, кількість ракет поменшало. Середня вага залпу зменшилась у рази. Якщо ми будемо порівнювати, звісно, з періодом такої осінньо-зимової кампанії, яка почалася в жовтні і завершилась безпосередньо у березні, то там атаки були залпами ракет по 70, там просто в середньому доходило там майже до сотні крилатих ракет, лише крилатих ракет. І ну, зараз зазвичай там запускається декілька десятків, якщо брати актуальні показники. Водночас дронів, от саме дронів камікадзе на кшталт Чахет, ну, це насправді такий літак-снаряд, але закріпили ж назву дрон камікадзе. От їх дійсно побільшало. Тобто побільшало як і потужні залпу, так і кількість. Ну, це пов'язано, вочевидь, з тим, що ну, ці дрони просто в Ірані почали кліпати більше, і за них вже у будь-якому випадку РФ розплатили з огляду на передачу літаків Су-35. Можливо, буде замовлено ще, і треба розуміти, що створення у РФ на території самої РФ або на території Білорусі, ну, скажімо так, або аналогічної копії в один в один, або щось концептуально аналогічного, ну, об'єктивно є лише питанням часу. Справа в тому, що головна, на жаль, перевага шахедів 131-х і 136-х саме в їх примітивності. Використання виключно цивільних компонентів, двигуна від, ну, він реально від мопеда. І примітивність системи навігації, але це працює. І у цьому випадку саме те, що він дешевий, грає на руку ворогу. Відносно ж виробництво ракет, от саме от момент, коли збільшили виробництво на 40%. Але справа в тому, що якби не було санкцій,
А РФ перейшла, де просто вони самі це декларують постійно про те, що їхня оборонна промисловість працює у режимі 24/7 і збільшила там все, введені драконівські методи, завалено просто грошима все. І от весь цей механізм, тобто збільшення виробництва, призвів реальний результат. Це не збільшення у рази, а збільшення на 40%. Тобто санкції працюють, ви вважаєте? Ну, по-перше, так, треба розуміти, що санкції працюють, тому що знов таки, якщо є промисловість, вона переводиться на трьохзмінний робочий день, працюють без вихідних, залучають зеків. За невиконання держоборонзамовлення тепер загрожує по 10 років ув'язнення, тобто введені драконівські методи. Завалено об'єктивно грошима, тому що там втрати, ви ж озвучили самі статистику відносно витрат. І все це, за логікою, має кратно підвищити ж виробництво. Але підвищує лише на навіть не у півтора рази менше. І треба розуміти, що РФ адаптувалась до санкцій доволі довгий час. Це почалося ще після анексії Криму, коли були введені санкції Заходу відносно взагалі співпраці в РФ у оборонній сфері. Треба згадати, що було до 2014 року. Це були наміри закупити РФ у Франції вертолітоносців Містраль. Це були закупівлі, наприклад, у тій ж самій Франції тепловізійних матриць для прицілу Сосна У для танків. Інших компаній у розробці військової техніки, ті самі армати, наприклад, чому вони не поїхали, а там вже плани були на 1500 одиниць до 2020 року, тому що ця співпраця вона була припинена, і РФ втратила доступ до мікросхем класу мілітарі і вище. Тобто залишилось в неї лише те, що об'єктивно можливо купити на Аліекспрес, тому що це не підпадає під жодні санкції, тому що йде про чіпи, які не призначені для використання у військовій техніці. Це цивільний клас мікросхем. І на них вже доволі складно побудувати сучасне озброєння. Для РФ це стало перепоною, але вони не просто змірились з тим, що в них немає цих мікросхем, почали кліпати це на цивільних. І це, скажімо так, наша проблема вже, тому що якщо б вони намагалися там робити це на військових мікросхемах, так, їх зброя була б значно точніша, значно потужніша, значно відмовостійкіша, банально, тому що добрий показник ситуації, коли вони запускають ракети, ті ж самі Х-101 згадані, вони це роблять над Каспієм. Чому? Тому що певна частина цих ракет просто падає одразу у це море і нікому там, скажімо так, не загрожує. Інша частина падає ще по дорозі. І є величезна кількість тобто фотографій. Ви якість цих ракет. Я перепрошую, що я перебуваю, що у них погана якість, і вони з Каспію запускають, таким чином перевіряючи, яка кількість тих ракет не долетить, і щоб вона не впала на їх там міста, чи, можливо, якісь інші території сусідні, щоб не викликати міжнародного конфлікту. Так я розумію, правильно? Ну, ні, просто якщо б вони запускали б абстрактно там над Білгородом, падало б на Білгород одразу, чи на Воронеж. Так, вони, треба розуміти, що ж, все ж таки, там є якісь там ще проблиски, напевно, розуму, і вони розуміють, що якщо там частина ракет падає одразу, то треба робити це у пустинних районах. І вони це роблять. А от то, що вони не впевнені у якості цих ракет, про що це говорить? Про обслуговування неналежне, я так розумію, роками, просто десятками років. Ні, якраз про те, що використовується цивільна мікросхема. Тобто, взагалі, тут треба, напевно, пояснити, чому різниця між цивільними мікросхемами та військовими. І це різні класи. Є клас загальний, тобто, який, умовно, одна мікросхема, умовно, коштує $1. І вона може працювати у звичайних умовах. Наприклад, як телефон. Так? Тобто, є мікросхеми, і він же не призначений для того, щоб працювати в умовах високих вібрацій, температур мінус 40, там, плюс 50, у високих режимах вологості. Не призначений. Тому ця мікросхема коштує $1. Якщо є потреба, наприклад, щоб ця мікросхема гарантувала роботу під час вібрації, яка, наприклад, у літаку Ту-95МС із трьохгвинтовими двигунами цими, там вона просто величезна, під час мінусових температур високих, тому що знов-таки пуск ракет відбувається на висоті понад 10 кілометрів, тобто там, де доволі розрідження атмосфери вже і холодне повітря, там також гарантується ця якість. А для того, щоб гарантувати, використовується вже військові мікросхеми, які коштують умовно вже не $1, а десь 10. А, наприклад, для вже мікросхеми для космічних апаратів, вони вже там цінник множиться на 100. А та сама мікросхема, але просто
просто відмова стійкість підвищена. Тобто вони використовують цивільні, вони не витримують навантаження, надійність зброї падає, і ну, от і все, от коло замкнулося. Угу. Власне, про залишки ракет поговоримо. Скільки у них залишається наразі ракет, яких класів, скільки вони вже закупили дронів, чи маємо таку інформацію? Відносно дронів точної інформації немає. Були їх там, скажімо так, офіційні там інформації відносно там кількості понад тисячі одиниць, декілька тисяч, але знов таки доволі складно вести підрахунок, тому що ми говоримо про виробництво як мінімум в Ірані, і не факт, що воно вже не розпочато десь там у Білорусі, тому що доволі давно вже йшли ці чутки, що йдуть роботи в цьому напрямі. Відносно ракет, тут можливо перестати рахувати ці запаси, тому що завершення приблизно на березень місяць. Пане Олеже, я перепрошую, мені редактори підказують, у нас є деяка графіка, можливо, вона нам теж трохи допоможе. Власне, ракетна місць так званого другої армії світу, вона обернена пропорційно суворості дотримання санкцій, помножені на потужність української протиповітряної оборони. Отаку формулу визначили. Станом на початок року російські загарбники майже вичерпали запас балістичних ракет «Іскандер». Їх залишилося трохи більше, ніж 10%. Калібрів у залишку у січні було менше, як 9%. Проте достатньою залишається кількість «Іскандерів», «Кинжалів» та «С-300». От тепер ваш коментар, пане Олеже. Там дивіться, просто справа в тому, що коли ми говоримо про крилаті ракети, то треба розуміти те, що вони просто їх виробляють. Просто постійно. Тобто вони виробили певну частину, одразу їх запустили. І вже ще по кінця минулого року знаходили уламки з серійними номерами, які відповідають четвертому кварталу. На початку цього року, там у лютому місяці, знаходили серійні номери, які відповідають першому кварталу цього року. Зараз знаходять ці серійні номери, які відповідають другому кварталу. Тобто зараз у РФ там вони вже дійшли до цих от цифр, там 9-10% залишку крилатих ракет. Все. Тобто вони перейшли вже на постійне таке от поточне виробництво. От і все. Тобто тому і їхня кількість загального пуску, тобто скільки вони можуть випустити за місяць, приблизно відповідає їх виробничим потужностям. Більше вони не зможуть. Там вони наростили виробництво на 40%. Ну нехай там вони якось ще там можуть докрутити, там буде там плюс 50% у півтора рази. Але це от ця кількість, яку вони можуть запускати на місяць. Все. І от виходячи із цих обмежень, із того, що і санкції начебто працюють, скільки ще можуть тривати такі обстріли за от такою, власне, тактикою? Ми бачили масовані обстріли, ви згадали минулоріч у жовтні, від них вони відмовилися, я так розумію, їм невигідно таку кількість ракет випускати. Зараз трошки іншу стратегію вони змішану задіюють, але обстріли активні доволі потужні і часті. Скільки це може продовжуватися? Це буде продовжуватись до перемоги України, тому що Російська Федерація зараз використовує для запуску по Україні ті ракети, які вони виробляють в онлайн-режимі. Вони виробили 60 ракет на місяць умовно, вони на місяць запустять 60 цих ракет. Вони вироблять там, збільшать виробництво, наприклад, до 70, будуть випускати на місяць по 70. І це буде продовжуватись до перемоги України, тому що зараз РФ використовує для їх виробництва лише цивільні компоненти, які доступні на ринку. Ми не повинні забувати про те, що Китай є взагалі, який навіть якщо не буде постачати військову продукцію, так він точно не обмежить постачання цивільної продукції, в принципі. А це якраз мікросхеми цивільні відносяться до відкритої продукції, а не товарів подвійного призначення. Тобто це ніяк не загрожує санкціями. В принципі, я вже мовчу про ті ситуації, коли РФ, там просто є ще одна статистика відносно того, що експорт таких дивних речей там з Казахстану, наприклад, як чи тієї саме вірме, як там пральні машини збільшився у рази. Тобто там на порядку. Вони там знайшли якусь мікросхему, яка може підійти. Мені просто здається, що мова йде про те, що деякі китайські компанії, наприклад, можуть, ну, є знову ж практика, коли можна замовити певну продукцію під свій лейбл. І, ну, наприклад, умовно можливо провести так, ну, це пропущення виключно гіпотетичне. Тобто замовляється, наприклад, пральна машина, яка має там містити, ну, умовно лазерний гіроскоп. Ну, бажання таке є. Угу. От і все. Тобто приходиться пральна машина з мікросхемами, які якраз розраховані на
калібрацію на вологість та певну температуру. Тобто вже мають певну відмовостійність. Ну, методи у них такі, у росіян. Дякуємо вам, пане Олеже. Дуже цікаво обговорити це питання. Було Олег Катков був з нами на зв'язку, головний редактор Defense Express, про кількість ракет у рашистів, про їх можливості, власне, обстрілювати наші міста.